чудовими музикантами, веселими лучами, трохи розважитися, признатися в коханні та возвеличити жінок, які носять таке гарне ім'я Оксана. А хто ж вона, наша Оксана? Українська форма імені Ксенія у перекладі з давньогрецької чужинка, гостя. Ксенія мила, спокійна і слухняна дитина. Вона добре вчиться, не ледача, акуратна і виконавча, однак занадто чутлива і уважлива. Коли наша Оксана подорослішає, то стане чудовою господинею. Оксана сильна, активна, рішуча, принципова, прямолінійна, комунікабельна, винахідлива натура. Володіє сильною волею і стійкою психікою, з оточуючим привітна, дружелюбна, неконфліктна. Намагається нікого не образити, але й себе образу не дасть. Перед перешкодами не пасує, а прагне їх подолати. Свої переконання і погляди не змінює. Формально, погоджуючись з оточуючими дискусіями, Оксана веде одно лише залишається при своїй думці. Попередньо зважує і продумує кожне прийняте рішення. Музична пауза! Ансамбль Опус! Але Марія! Thank you.
Слухаємо ансамбль «Опус», композиція «Експромт». Попробуй. Оксана! Ні, Оксана! Оксана!
Вітайте нашого Оксану, вітайте. Скажіть, будь ласка, а ви давно Оксана? Мало знаю. Це цікаво. Ви знаєте, ми вас просто так не покликали. Ми для вас приготували подарунок? Так. Точніше, навіть не ми, а це подарунок від нашого мецената, приватного підприємця Богдана Полещука. Це є електричний шайник. Почекайте, віддайте слава. Віддайте. Знаєте, що я вам скажу? Найкращий подарунок від ведучих поцілунок. Тому? Ось так. Зустрічайте Оксану Гусінку, члени Лобницьками. А тепер звучить ансамбль «Опус».
Поки Славіка лягла на сцені, хірувати буду я. Він собі кричить, я. Він собі кричить, а я чим гірше? Я попробую. Віщо після тебе потрібно щось поправляти? Змій, насправді це був не розіграш, а підбір найкращої Оксанки, яка отримує право на фотосесію з відомим фотографом з Бучича Тарасом Ковчинським. Де ж та Оксанка? Ось там, вийдіть, будь ласка, ми просимо до нас на сцену. Для вручення сертифіката на фотосесію з Тарасом Ковчинським. Будь ласка, вам сертифікат на фотосесію з Тарасом Ковчинським. Дайте я вас поцілую. От диви, я кричав, він цілує. Дуже дякую. А опус продовжує нас радувати своїми композиціями. Ім'я Оксана на устах у багатьох хлопців та мужчин.
А є багато чоловіків, які пов'язали себе з цим іменем на все життя. А можна про це якось трошки веселіше? А є багато чоловіків, які пов'язали себе з тим іменем на все життя. І зараз ми запрошуємо на цю сцену Оксани чоловіків. Зустрічаємо! Оксани чоловіки, ми вас запрошуємо на цю сцену. Саме відважне, які на всю Почаччину будуть вітати свої любви, дружини, мами. Просимо всіх сюди. Вставайте, вставайте. Подивіться, ми будемо тут ближче. Михайло. Сергій. Володимир. Володимир. Василь. Сергій. Олег. Ігор. Володимир. Дуже приємно. Давайте ще раз область не привітаємо. Привітаємо. Почнемо з Михайла. Радо вітаю свою Оксанку з Днем Ангела. А саме з днем народження 30 років виповнюється. Щастя, здоров'я, любові, поваги до людей. І любові чоловіку, всього найкращого. А шанування зв'язати, скажу ще на ручку. Гарне вітання про роки, я думаю, ніхто не чув. Просто хто? А я також вітаю всіх, хто має це гарне ім'я, яке носить моя дружина. І щоб Оксану не бракувало багато гарних квітів і багато гарних слів від тих, хто їх оточує. Оксано, що вітаю тебе з святом. Будь завжди здорова, залишку тобі в сім'ї і залишайся тобою, як ти є зараз. І від синочка. Мамо, вітаю тебе з Днем Ангела. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. І Боже. Вітаю! Вітаю Днем Ангела. Щастя, здоров'я, як тебе люблю. Свою дружину і всіх Оксан, які присутні в цьому залі і які живуть в місті Бучі, побажати щастя, здоров'я, любові, кохання і гарних сонячних днів. Христос рождається. Я зичу всім Оксанам, рівно і своїй Оксані, також Божу благословення, миру, любові, натхнення, радості, спокою. І всього того, що бажає собі сама, і також, що бажають всі Оксани разом, хай збудеться, хай Господь благословить, Богородиця, хай покриває святим опором, ангелів, хоронителів вам, і життя по житті. Христос рождається. Я дуже хочу привітати свою дружину Оксану, бажати їй щастя, здоров'я, сімейного затишку, поваги від наших діточок двох. Хто найкраще? Здорово, Оксаночко. Вітаю тебе з Днем Ангела. Я тебе дуже сильно кохаю. Залишайся такою прекрасною, чудовою. Люблю. Я хочу привітати всіх жінок, які тут є, і тих, хто немає, які носять це чудове ім'я Оксана, в тому числі свою кохану дружину. Оксану, бажаю дуже щастя, здоров'я, успіхів у всьому. Поваги в першу чергу від мене, буду старатися. Від дітей всього найкращого. З гороскопу я запам'ятав, що ображати тебе не варто. І ще запам'ятав, що відповідь на тему, що відповідь будеш широко відкрито кохати. А нам зараз залишається запросити на сцену. А це Оксан! Зустрічайте Оксанки! Щоб ви подивилися на вас. Підтримуємо в області! Зараз ваші чоловіки.
композиціями. Thank you.
Жартома про Оксану. Одружилася Оксана, українка, і Сережа, Росія, живуть в Росії. На різдвяні свята Оксана кличе свого коханого до села, що в Карпатах, щоб показати, як нас тут живуть, показати традиції, фольклор. Той Сережа, він з хати боїться виходити, бо йому там на родині сказали, що бандерівці тебе вб'ють. Оксана нервує і каже, ось собі, пляшка горілки, пампушки є сало, іди в село до людей, скажеш, Христос народився, дурниці тобі говорили там твої друзі, нас тут нормальні хлопці, ніхто тебе чіпати не буде. Подивишся і кажеш, колядуй, ти собі попробуєш. Далеко від правила. Той там на співгоді. Той Сережа, як наріжений, вривається до хати, двері на замок, шапку згубив, вона списка крапає. Що сталося? Своїй подрузі. Вже цілий тиждень прошу чоловіка, щоб зробив ремонт в туалеті. І що ж? В суботу він повісив оголошення, що туалет закритий на ремонт. І пішов в гараж. Оксана, а хто вівцька за східним гороскопом? Ну, як тверезний, то вівця. А як п'яний, то баран. Оголошення. Молода, красива жінка, без шкідливих звичок, продасть свого цементу. Літні подружжя, що зовсім недавно відзначили свої срібні весілля, сидять вранці за столом, снідають. Дружина дивиться на чоловіка таким довгим загадковим поглядом, і запитує, Васильцю, а ти все ще мене любиш? Чоловік роздратовано кидає виделку на стіл. Оксано, ну поясни мені, навіщо починати кожен раунд зі скандалу? Тряхни, Оксано! Кашталові брови, замріяне серце і душу просту. Іскряться перлини у кожному слові, коли ти розмову ведеш золоту. Ти маєш, Оксано, ясні оченята, що лагідно пестять вишневим крилом. Тендітні, ласкаві малі рученята, долоні, що гріють чарівним теплом. Ти маєш, Оксано, приховану ніжність, як сонце палає дзвінка доброта. Всю велич твою не зітре навіть вічність, трояндою квітне любов молода. Ти маєш, Оксано, красу білолицю, волосся густе і ялиновий стан, а щедра душа, як жагуча криниця, й немає на світі.
подібних осан. Йоганн Штраус, попурі. Соло виконує Сергій Крицюла. Зустрічайте! Thank you.
Гітара Тарас Гнатів. Перкусія Сергій Крицула. Контрабас В'ячеслав Гребеньовський. Фортепіано, клавішні інструменти та керівник ансамблю Віктор Гребеньовський. А всі разом інструментальний ансамбль
щоб радість і достаток несло з собою майбуття, і щоб наснагу і здоров'я вимали на все життя. Хай Ксенія свята піклується про вас, поклоняє від біди, задоволяє усі ваші потреби. Добро нехай наповниться ваше життя, здійсняться усі мрії. Крокуйте із мудрістю в життя. Бажаю вам Опус, мир і рівня. Пара чоловік і жінка з Києва. Вони це прекрасні люди, які їздять
їздять по всій Україні. Всі в свої відпустки вони їздять кожному в якійсь іншій область. І приїхали якраз саме тоді, коли був концерт опису, приїхали в Бучач. І вони кажуть, звідки у вас оцей ансамбль, звідки він приїхав? А я кажу, а він бучанський, він наш. Як? Такого високого класу, це люди в Києві, знаєте, вони там бачать дуже багато концертів. Кажуть, такого високого класу. Ви знаєте, не стидно було б, щоб вони і навіть приїжджали до нас, прекрасно вони грають і виступають. Я дуже щаслива, дуже рада. В особливий спосіб я хочу привітати Оксану Васильівну Гребенюцьку, цю прекрасну людину, з якою, коли я побачу її в центрі чи так, мене зразу поліпшується настрій. Я дуже дякую вам всім, нашим колишнім випускникам, бо я теж працювала в школі ІМС. Мені дуже приємно бачити ці прекрасні, гарні лиця, ці прекрасні таланти. І дай Боже здоров'я, в першу чергу, високого гарного здоров'я. А ще хочу сказати, тут дуже багато говорилося про Оксану. Ви знаєте, я вітаю і не Оксану, бо я теж не Оксана, але вітаю вас всіх, Оксану, не Оксану. Всіх, хто тут присутні в залі. Дякую. Я вам щиро за ваше повідомляти. Так, Оксана. Я багато говорити не буду, але одне слово тільки. Ви принесли в нашу душу тепло, радість і таке задоволення, хто прийшов сумний, розвеселився, хто прийшов одинокий, пару став з музикою, з настроєм, зі всім. І всі йдуть з хорошим настроєм звідси. Я вам хочу побажати всього самого-самого, що є на світі тільки багато. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і великого натхнення в холоді, всьому, що ви, але ви зробили все, щоб нас веселити. І я вам від всіх, від імені Оксан, від імені всіх присутніх, всього самого вам доброго. Сьогодні скажу Оксан, коли можливо. Дякую вам, щиро, дякую.